Ситуація на польсько-українському кордоні продовжує залишатися складною через протест польських перевізників. Проте наші українські водії не розгубилися і, аби не втрачати час, увага, ліплять вареники. Так з'явилося відео, де двоє чоловіків біля вантажівки ліплять українську страву. Обрали із картоплею. Ну що, як успіхи? Спина болить. Ми не співаємо ліпити, ми заліпимо. Марічечка, за вам. Покажіть, господи, яка смакота. То вже який вареник? Це друга партія. Це вже ми хлопцям роздали вже. Це вже третя. А, третя партія. Третя партія. Скільки наліпити сьогодні? Ну, це все, не знаю. Ну, он тісто поки є, поки наліпимо. Цих всіх водіїв зможете? Ні, всіх ні. По одному разві, що й то не хватить. За словами чоловіків, готують не тільки для себе, але й для колег, які поруч. Нині черга із вантажівок уже розтягнулася на більше, ніж 50 кілометрів.